Відсьогодні правоохоронці Рівненщини переходять на посилений режим несення служби. Полісмени зосередять свою увагу на місцях масового відпочинку та лісах. Для цього планують залучити майже 300 членів громадських формувань. Поки що жодних масових заходів 1 чи 2 травня не заплановано, кажуть у поліції. Ми передбачаємо той факт, що значна частина громадян в Рівненській області можливі виїзди до паркових, лісопаркових зон з метою відпочинку на природі. Ми спільно з управлінням патрульної поліції вживаємо ряд заходів, наближаємо як наряди поліції, так і виставляємо піші патрулі з метою забезпечення публічної безпеки, а також недопущення будь-яких вчинення кримінальних чи адміністративних правопорушень. Садити картоплю на травневі свята порадив рівнянам головний патрульний Рівненщини Сергій Мерчук. Це краще, ніж напитися у парку Шевченка, а потім мати проблеми із законом, впевнений правоохоронець. Щоб не попортили собі свято, бо потім буде пізно. Тому що в цивілізованому суспільстві відзначати такі дні, я думаю, краще поїхати до бабусі і до мами посадити картоплю, ніж напитися в парку Шевченка і мати потім проблеми з законом. Тому закликаю громадян в першу чергу до правосвідомості. Також патрульні нагадали про відповідальність за розпалювання багаття у лісах і парках за виключенням спеціально відведених зон відпочинку. За такі правопорушення передбачена адміністративна відповідальність. Павло Невесенко, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.